вирішувати галузеві проблеми разом вирішили у Миколаївському клубі директорів. В нашому місті почали з'являтися галузеві ради. Одними з перших зібралися виробники меблів. Спільно з Миколаївським клубом директорів керівники підприємств виробників меблів зібрались на перше засідання своєї галузевої ради. Обговорити вирішили не здобутки, а проблеми. Галузь хоч і прибуткова, продукція завжди затребувана, але є кілька основних проблем. На встрече нашей учредительной была затронута одна из проблем – это квалифицированные кадры. Поэтому на сегодняшней встрече у нас будет областной центр занятости, которого мы заранее поставили в известность о существующих вопросах. Аби вирішити кадрове питання, на зустріч запросили представників обласного центру зайнятості. На сьогодні тут надають роботодавцям цілу низку безкоштовних послуг. Це професійне навчання на замовлення за певними професіями, спеціальностями. Це професійний відбір працівників за тими критеріями, які хотів би бачити роботодавець у своїх працівниках. Також інформування про нові сервіси нашої служби зайнятості, якими може скористатися кожен роботодавець. Учасників засідання найбільше зацікавили можливості навчати потрібного спеціаліста та стажування майбутніх працівників. На жаль, на Миколаївщині навчальних закладів, де б готували меблярів, немає. Є навчальні центри у Рівному та Одесі. Один з варіантів – готувати спеціалістів там. Крім того, керівники меблевих фірм зауважили, що з центрів зайнятості люди до них не йдуть, їх потрібно інформувати. Як варіант – проведення ярмарку вакансій. До неї і розпочнуть підготовку миколаївські меблярі. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.